Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Новий тендер на проведення поточного ремонту злітно-посадкової смуги оголосило комунальне підприємство обласної ради «Аеропорт Хмельницький». Як повідомив його директор Валерій Сорока, за результатами попереднього конкурсу, який тривав з 3 до 20 травня, пропозиції подала одна фірма. Через подання для участі в торгах менше двох пропозицій, комунальне підприємство оголосило новий тендер. Нагадаю, заявлена вартість робіт – 840 тисяч гривень. До закінчення відкритих торгів залишилося 7 днів. Залізний космодром, що у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана, зачищають від старої фарби. На поточний ремонт цієї конструкції з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. За словами начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василя Новачка, це вперше, коли скульптури Миколи Мазура у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана ремонтуватимуть за бюджетні гроші. Підрядник за ці кошти має видалити всі гнилі, заварити їх нормальним новим металом, погрунтувати і пофарбувати. Тобто це мова йде поки що про найбільший комплекс, який в найгіршому стані комплекс – комплекс ракет. Автомістечко цього року ми чіпати не будемо, оскільки ті роботи є дуже специфічними і хочемо подивитися, наскільки якісно і вдало пройде поточний ремонт саме комплексу «Космодром». Тести з трьох іноземних мов вирішують сьогодні абітурієнти. В області діє один пункт тестування. Німецьку, французьку та іспанську складають у приміщенні школи номер 18 у Хмельницькому. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на тестування з цих предметів зареєструвалося 98 абітурієнтів. З них 92 – на німецьку мову. Наступне ЗНО, а це буде англійська мова, відбудеться 1 червня. В області у 10 пунктах тестування іспит складатимуть 2549 абітурієнтів. Перший випуск в університеті третього віку відбудеться сьогодні о 13:00 в Хмельницькому. Як повідомила координатор проєкту Віолета Сидник, сертифікати про його завершення отримають 400 слухачів. Нагадаю, університет третього віку розпочав роботу у вересні минулого року на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. До травня учасники проєкту, а це здебільшого пенсіонери, мали можливість безоплатно оволодіти знаннями за 11 напрямками. Серед них – основи володіння оргтехнікою, правознавства, хореографія, іноземні мови, пошиття та ремонт одягу. Вручення сертифікатів відбудеться у міському будинку культури. На місці працюватиме і моя колега Ірина Аріон. Подробиці розповімо у вечірніх випусках новин. Продовж трьох днів з 1 до 3 червня у Кам'янці-Подільському триватиме фестиваль середньовічної культури «Форпост». Як повідомив організатор заходу Костянтин Пархоменко, основне дійство відбуватиметься на території Старої фортеці. Ще один майданчик, розташованого поруч нового замку. Учасники фестивалю, а це клуби військово-історичної реконструкції, житимуть у відтвореному середньовічному поселенні 14-15 століть. Основа фестивалю – лицарські бої, це як одиночні поєдинки, масові поєдинки. І дуже велика розважальна програма – це і майстер-класи з середньовічних танців, це майстер-класи з ліпки, з ганчарства, з середньовічного малюнку. І також цього року те, що ми робимо вперше, це буде екскурсія з старим містом, але це буде незвичайна екскурсія, це буде екскурсія-квест, в якій треба буде включати в себе шоу-програму і якісь цікаві секрети, про які я поки не буду розказувати, які цікаво буде всім побачити і дізнатися про них, коли ви приїдете до нас на фестиваль. Сьомий парад «Близнят» відбудеться у Хмельницькому у четвер 31 травня. Захід проводять напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Як повідомила заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій, хода стартує від торговельного центру «Дитячий світ» та пройде вулицею Проскурівською до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Колона збирається о 10:30 на майданчику біля дитячого світу, там ми її формуємо. І об 11 годині вона рушає від дитячого світу до кінотеатру Шевченка гарним святковим шагом з
в супроводі оркестру і мажорета. На самому вже майданчику біля кінотеатру Шевченка планується дитяча спочатку культурна програма, виступи діток, можливо, деяких близнюків виступи, і також дитяча розважальна програма з аніматорами для діток і різні майстер-класи. Вже є близько 90 заявок, це 180 діток-близнюків, але, як показує практика, що їх приходить насправді більше, тому що багато приходять діток без заявок. Фінал дитячо-юнацької футбольної ліги області розпочався в Хмельницькому. За першість грають юнаки 2002-2003 років народження з комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Нетішина» та Кам'янець-Подільського «Патріота», розповів заступник голови Хмельницької обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. Розпочався матч о 13-й годині на стадіоні Хмельницької ДЮСШ номер 1. Там працюватиме наша знімальна група. Результат фінальних ігор розповімо у вечірніх випусках новин. Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в нашому наступному інформаційному випуску о 17:00. Побачимось!